Дякую. Дякуємо. Доброго ранку, Майдан. Друзі, я хочу вам прочитати вірш. Це Янукович в свій час давав клятву братві. Клятва Януковича. Я поведу базар предметно. Продуйте вуха, пацани. Я нині вирішив конкретно балотуватись, пахани. І круто взявшись за цю справу, навіщо ж гнати порошняк? Я вже зробив свою пред'яву у найверховніший сходняк. А там братки погують наші. Сказали так мені вони. Ти вже відсидів на параші, пора виходить в пахани. Я волю кодла поважаю, не сука ж я і не фуфло. Жить по поняттям бажаю, я ж не якесь там западло. І як хазяїн у законі, коли прийде моя пора, я наведу порядок в зоні. Тож ночувайте, стравіра. Дякуємо. Дякую. Інна, дуже-дуже дякую. Прокидайся і приходь на 12.00. Може, не всі беркуті всі діяли це поганство за своєю волею, але свідома людина мусить відмовитись. Я мав приклад, мої батьки походять з Біберки. І дуже цікава історія, що німецького солдата розстріляли були німці за те, що він відмовився розстрілювати євреїв. Він став разом з ними і його розстріляли. Тобто людина зробила свій вибір під час Другої світової війни. Віршик був просто феноменальний. Тому разом ми сила і разом з любов'ю в серці. І з розумінням того, що ми не переможемо. Свідниця, дякую. Ми обов'язково переможемо. Тому що реальна влада – це ви. І це розуміння треба нести в своїх серцях. Дякую вам. Тепер, з вашого дозволу, я зачитаю вам свого коротенького вірша. Хто був минулої і позаминулої ночі, я повторююсь, я вже читав його, а хто долучився до нас щойно, сьогодні, можливо, хтось сьогодні перший день, ну, для них це буде... Хай собі чисто розмовляє. Собака мусить гавкати, а каравану йти, правда? Чи ви роду козацького, чи ви рабів, діти? Чи вам правнукам козацьким терпіти цю владу? За її свавілля, бідність, нікчемність та зраду? Доки будете мовчати, потупивши очі? Влада діє, вона з вами робить все, що хоче. І вас шкода, і дітей ваших. Шкода Україну. Ще рік влада попанує, зоставить руїну. В межигір'ї та де інде палаци будує. Дякую за цю інформацію, за 40-й рік. Щоб такого заподіять бідному народу, щоб не нюхав дарма кисень, не пив дарма воду. Не чекайте собі долі, не зглянеться влада, не тече вода під камінь, і манна не впаде. Розбудіть у навіть і танцюю. З колін підведіться. Та й зблизенька в очі владі щиро. Доброго ранку. Не просіть і не благайте ні в кого, нічого. Самі собі змініть владу і помоліться Богу. Дякую вам, дякую. Не сподівайтеся на долю. Не сподівайтеся на долю, вона примхлива і сліпа. Вона я думаю, це не поляна, буде, це буде служба Божа, це вівтар такий буде. Правдоподібно, польовий вівтар. І хто ж для вас? Хоча я можу помилятися, але в мене враження, що все накривають хлопці якраз вівтар, і священники зараз будуть о 8.00 відправляти службу Божу. Воно як мить, і доки ще надія твіє, воно мов полум'я горить. Не сподівайтеся на долю, а гідність треба пробудить. І серцем, розумом, рукою святую правду оживить. Дякую.
Не стомив я вас віршами своїми? Кажіть, бо як набридло, то будемо слухати музику. По поводу цього, що сьогодні неділя, в Ізраїлі субота – святий день, а в Україні – неділя – святий день. Слава Богу, Україна має свою волю. Віра наша, розум, праця творять нашу долю. Як під блискавки затліють боріженьки наші, а для друзів ми навіки є другом. Дякую, Торонто, що ви серцем з нами. В краю воля наша, традиції й мова. Один закон для всіх людей в порядку основа. Душу Богу, серце милі, тіло батьківщині, честь нікому, спадок дітям. Америка, спокійної ночі, на добраніч вам. То, якщо хтось з вас зауважив, на ритм нашого гімну... Ірина, дуже дякую. Доброго ранку. Дякую, що ви вітаєтесь з нами з Донбасу. Добре, і тепер вже світанок. Світанок, правда? І я знаю точно, що цей світанок буде. Буде світанок, який осліпить ту владу, і ця влада піде геть. Тому що ми тут стоїмо для того, щоб так, перемога наша. Віче буде служба Божа. Нам потрібно Боже благословіння, це найважливіше. Запалає гордо та високо. Та так ясно, що осліпне, хиже вражає. Я підозрюю, що до 12:00 Аню я вже не буду спати. Так не вважають. То нехай же світ за очі краще повтікають. Бо як зійде зоря ясна, то їм тісно буде. У всім світі широкому всюди знайдуть люди. Дякую за низький поклін. Візьмуть за душу, щиро запитають, чому їх у ріднім краю гноблять, зневажають. І не буде що казати, каятися пізно. Зійде зоря, запалає, яскраво та грізно. Слава Україні, дякую вам! Слава кожному з вас, бо ви є Україна, ви є влада. Дякую вам. Я думаю, що ніхто на нас не піде. Каліфорнія, дякую за те, що ви поруч. Нікого гнати на Майдан не треба, це не концтабір. Це вже не Совєтський Союз, який був одним суцільним концтабором. Кожен йде сюди з власного серця. Адже держава вільно твориться вільними людьми. Шановне товариство Майдан, слово надається народному депутату Миколі Томенку. Вітаємо! Оксаночка, я думаю, що Господь так може змінити їхні серця, що вони не будуть нападати на людей. Вже все-таки один беркут, і в нас полковник поклав рапорт на стіл, відмовляючись виконувати накази влади. І я думаю, що надзвичайно важливо сьогодні, щоб журналісти розуміли, що ми шануємо і поважаємо їхню роботу. І я хотів би зараз, і як громадянин, і як голова комітету, чи через 10 минут Штірліц просунався. Кривий Ріг, доброго ранку, добре, що ви з нами. Роботою, яка показує об'єктивні події, які відбуваються в Україні. Бачите, тепер ви всі в прямій трансляції на каналі Еспресо і... Дякую за рекомендації книги. Це чернівецький канал, який влада хоче закрити, який бореться з цим журналістським колективом, щоб далі працювати. Оці два канали вже тепер цілу ніч транслюють і допомагають. Іде пряма трансляція на Радіо Свобода. Мої прогнози, що 12:00, я не буду прогнозувати будь-чого. Ми мусимо просто жити. А що пардони думають, знаєте, поки вони думають, ми святкуємо. І це є різниця. Вони думають, а ми просто святкуємо і живемо. На жаль, після того, як на каналі TVI вони зробили марафон, їх і п'ятий канал почали відключати по регіонах. І тому маємо з цим проблему, але тим не менше і п'ятий, і TVI так само є дружніми і братніми в точки зору висвітлення Євромайдану. Ще більш важливо, що центральні і комерційні канали, до яких завжди ми мали певні застереження, але сьогодні доволі об'єктивними виглядають і 1+1, і ICTV, і Інтер. І тому вчора ми саме до цих каналів ходили. Давайте подякуємо всім журналістам,
які нас підтримують, висвітлюють. Дякуємо! Ми ходили під канали, щоб нас правильно розуміли, не критикувати журналістів, а захищати журналістів від можливого тиску влади, бо маємо інформацію, і, ну, ми не стверджуємо, але маємо інформацію, що секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Клюєв мав розмову і тиск на власників каналів, зокрема цього, цих каналів центральних, Інтер, 1+1, ICTV, щоб вони змінили інформаційну політику і забули на якийсь період, що люди на вулиці, що люди в Києві на Єромайдані, що люди в обласних центрах на Єромайдані. І я зараз тим журналістам, які тут присутні, ну і в нас є пряма трансляція, хотів би Андрію Клюєву передати, можливо, він... Сашко Положинський просто феноменальна людина. Він то показав, наскільки він просто геніальний в неділю, в минулу неділю. Він ризикував фактично власним життям, і я просто пишаюся також. Пишаюся нашими музикантами, які мають популярність, і не використовувати популярність просто для тупого заробляння бабок, як би сказало нове покоління, наймолодше, так, але для того, щоб нести щось хороше, щось світле для всіх людей і відстоювати їхні інтереси. Професійний спосіб, так як він вважає за необхідне, і так, як це відповідає принципу об'єктивності і достовірності. Отож, я звертаюся до журналістів. Як маєте інформацію, що чи секретар РНБО, чи ще якась біда, там, значить, чи хтось інший передзвонив і погрожував або впливав, будь ласка, будь-яка інформація – це свідчення, і ми готові відкривати кримінальну справу, бо це порушення двох принципових статей. І статті Кримінального кодексу про перешкоджання професійної діяльності, і низки статей, яка прямо забороняє цензуру в Україні. Ще кілька слів хотів сказати, що ми не забули і боремося за тих наших людей, які зараз під судовим слідством, але боремося так само і за журналістів, які потерпіли. Бачите, Сашка Положинського ледве не зачавили, то можете собі уявити. Хтось би з акторів Голлівуду міг би кинутись там під цей грейдер, який їздив під трактор. Я думаю, що ні, в жодному разі. А Сашко Положинський міг би зробити це, і він це доказав. Так що, я думаю, що американці можуть в українців багато ще по чому повчитися. Будуть відкриті. 17 журналістів, ми з ними спілкувалися, вони вважають, що вони не будуть відкривати кримінальні справи, оскільки це ну, не такі страшні, так би мовити, наслідки. Вони важливі зараз в роботі і вважають, що вони своєю роботою більше допоможуть Євромайдану. Отож, на сьогоднішній день ми контролюємо 23 справи, щоб вони були відкриті не за нанесення тілесних ушкоджень, бо це адміністративна відповідальність, а за перешкоджання діяльності. Це означає, що як того зверкута ми знайшли, зафіксували, що він бив журналіста, журналіст був при виконанні обов'язків, був там з фотоапаратом, з камерою чи іншим, ця людина отримує термін ув'язнення. І це надзвичайно важливо, щоб ми створили ці прецеденти. І прецеденти ці дали можливість нам цієї ганьби, коли майже 50 журналістів було побито фактично за кілька днів, не допустити. Тому так само ми цю справу контролюємо. Тому, друзі, я цю частину журналістську завершую, і давайте ще раз ми подякуємо чесним журналістам, тим, які з нами, які нам допомагають, які інформують і кажуть правду про нас. Слава українським журналістам! Вільній державі, вільну незалежну пресу. Дякуємо журналістам. Дякуємо ще раз. Слава Україні! Я поки що жодних новин з автопробігу з Харкова не чув. Хтось мені писав десь 1-3-4, наче не пам'ятаю, що їдуть, але більше я нічого не знаю. Так, це греко-католицький священник і оці василияни. До речі, щойно грілися якісь півгодини тому біля нашої бочки. Мене звати Роман, місто Львів.
Я так довго сюди дорвався, аж замерз. Постараюсь загрітись і загріти вас і ваші душі. Пісня українська. В моєму виконанні не тільки для вас. Ой, хмариться, туманиться. Бачите, військові є хорошими, але як я вже колись сказав, десь день тому чи два, що військові ясно, що виступлять, тому що вони не мають зарплати, це смішна зарплата, і плюс вони не мають що красти, тому вони не зв'язані корупційними зв'язками. Гірше з міліцією, яка тотально скорумпована, і дуже важко вийти з тих тенет корупції просто. Там тоді ці люди входять в систему зв'язків, яка тягнуть одне за одним, аби їх або вбивають, або садять, або вбивають, третього немає. Тобто з міліції, з міліцейських тих корупційних зв'язків дуже важко вийти. Чи я поможу купити великий автобус для людей? Як приїдете, зустрінемось, то будемо говорити. Але я не є менеджером з продаж чи купівель автобусу. Микола 977, будь ласка. Будь ласка. Купите собі таксі, не купите, а візьмете собі таксі і доїдете там, де треба. Костя, доброго ранку. Ніч дуже спокійно пройшла. На диво, сьогодні ніяких провокацій не було, нікого, як на мене, не ловили. Здається, двох п'яних десь там зловили, десь вивели їх просто. І от таке. Дякую вам всім. Зараз відбулась мрія мого життя. Бачите, мрії збуваються. Дякуємо ще раз. У мене бізнес буде хіба що по-русски. Піл-піл, здав бутилки і купив. Я до бізнесу, в мене голова не до бізнесу. Кожен має свою нішу в житті. Кожен тобі співати, має вірші, має якусь корисну інформацію, кожен може виступити зі сцени. І насправді на Майдані вирішує все громада. Пам'ятаємо про віче, правда? Будь ласка, прошу. Добрий вечір, Україно! Добрий ранок! Україні слава! То вже рано, правда? Хочу дати свою думку. Сьогодні дуже важливий день для всіх нас. Всі не розходиться, 12 дня тут буде революція. Надо зібратися, помінятися і країні все почне. Так що нікуди не розходився. І зовемо друзів, все в нас вийде. Надо мінятися власть повністю на корню. Буває і так, тому що на холоді, знаєте, хотілося б ще раз згадати про те, що дійсно ми тут, як справжні козаки і козачки, тримаємося, зігріваємося виключно чаєм, кавою і теплом наших сердець, вірою. Тому зараз ще буде час на молитву, тому що молитва нам зараз також необхідна. Вона зміцнює нас і послаблює наших ворогів. Головне, що в наших щирих серцях є справедлива віра і надія, і Господь допоможе нам. Це станеться дуже скоро. І ця ганебна влада піде геть. І Янукович, і його уряд, і його депутати, які
It's okay. Зробили не законотворчий орган, а гніздо корупції і беззаконня. У мене колись один друг поляк казав одну фразу, після якої я мало не впіся все за осміху. Він сказав так: я хотів заробити на євреях, і я відразу впав за осміху. На євреях не можна заробити. Тому що верховенство права в державі – це дуже важлива річ. Це фундамент, на якому дійсно стоїть держава, законодавство. Які б гарні закони не були, але якщо таким брутальним, такий брутальний спосіб їх порушують, говорити про закон, то просто смішно стає. Нині буде, може, важкий, може, не важкий день. Буде просто новий день, а що він принесе? Принесе те, що нам потрібно. Я думаю, що коли будете молитися, це зі сценами досить добре чути, бо те, тобто воно на повну має виставлене, так що думаю, що буде добре. Зараз буде служба Божа, прошу збиратися, підходити. Ну, перед тим ми заспіваємо за традицією гімн і потім служба Божа. Тому хто знаходиться десь там біля стели, далі по периметру, також підходьте, будь ласка, до сцени, збираємося разом веселіше і тепліше. Я особисто не знаю ще приватних стрімів. Може, хтось інший прийде, ще щось скаже. Я кажу, бо я є аматором, який просто сидить і розмовляє з вами, а не технічним працівником, тому вони там, може, щось підскажуть, як прийдуть. Але кожна неприємність, кожна ситуація, яка нам, щиро кажучи, неприємна, так? Вона є для нас нагодою. Нагодою замислитися над тим. Це можливість. Це можливість змінити щось. От скажіть, будь ласка, якби не сталося... Я думаю, що не варто кидати якісь антирелігійних, антиконфесійних закликів. Там не буде, нема. Кожна людина в стані вибирати, чи він є християнином, чи протестантом, чи католиком західного, чи східного обряду, чи православним московського патріархату, чи невіруючим, чи віруючим, чи мусульманином, чи іудеєм і так далі. Тобто... Кожна людина в стані вибирати, що вона хоче, і варто згадати статтю Конституції. Будь-яке несприйняття расової, тобто будь-яка расова релігійна дискримінація карається згідно чинного законодавства. Хіба що ви перепишете Конституцію, але це не буде згідно з правами людини. Людина має право вибирати, чи вона православна московського патріархата, чи невіруюча, чи віруюча, і так далі, і так далі. Янукович, іди геть! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Тут зараз хто буде, має бажання доступити до сповіді, буде священник відповідати до сертифікатів. Так, бо тут справа нас не кількості в людях, чи нас мільйон людей, чи 2 мільярди людей, як китайців, чи нас 10 людей. Я думаю, що навіть як 10 людей вийде, і Господь буде з ними, Він дасть перемогу. А як 2 мільйона чи 2 мільярди вийде, а Господа не буде з ними, то буде поразка.
будь ласка, прошу тут не обзивати когось хохлами чи самого себе хохлом. Нелюбов до негрів також, як і називання себе хохлами, це, напевно, приниження самих себе і інших людей. Знаєте, у вступній частині, у преамбулі Конституції, на початку, написано, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, перед минулими та майбутніми поколіннями. Так? Це юридичний... Янукович не бійся, звичайна людина. Яка одержима владою, одержима грошима. Я думаю, що священники будуть молитися як за нас, так і за нього. Перед минулими і майбутніми поколіннями. Здається, в них ні усвідомлення немає, ні відповідальності, правда? Одне нахабство. Тому дійсно настав час змін. Змін мирних і еволюційних. Тому що нація зростає, і вона розумом, серцем і рукою творить нову державу. І це дуже добре, тому що фактично ми всі одне єдине тіло. І навіть той, кого певний час ми вважаємо своїми ворогами, вони також, скажімо так, знаєте, якби всіх тих, хто зараз знаходиться в Партії регіонів, якби вони займалися бізнесом, в них би то нормально виходило. За умови, що в нашій державі є суд незалежний. І хай ці хлопці працюють в бізнесі наступних 5 років, але жоден з них нехай не йде більше в політику, правда? Вони непогано щось будують, вони можуть розвивати країну. Але коли вони дориваються до політики і змішують бізнес з політикою, долучається корупція, тиск, і тоді нічого доброго з того не виходить. Тому настав час змін. І це добре, що кожен з вас усвідомлює необхідність контролювати владу. Я думаю, що, ну, принаймні, я знаю, що завжди тут є священники греко-католицькі і православні Київського патріархату. Правдоподібно, що вони разом будуть відправляти службу Божу одні з другими. Хоча я зранку бачив, то, що я на свої очі, власне, бачив тільки 4 греко-католицьких священників, які грілись поруч зі мною. Інші священники, греко-католицькі православні, були розкидані тут по Майдану, тому я не знаю, там, хто є докладно. Я можу пізнати тільки тих 4, які були біля мене. Мені подобається звернення не народ, не український народ, а народ України. Тому що... Я думаю, що тут дівчата гарні зараз принесуть якийсь чай хороший і разом з цим, з якимсь лимончиком і ще з чимось, так що буде здоровий. Так само і ми. І єдність, яка зараз є в цей момент, без якихось політичних гасел, без того, щоб, знаєте, була якась суперечка на основі чогось, це дуже цінна річ. І зараз ми маємо цю єдність зберегти за всяку ціну, тому що саме в'єднанні народу, цій потужній силі, є можливість зробити реальні зміни в державі. Лівобережна, правобережна Україна, яку роз'єднувала Росія, яку роз'єднували різні вороги, сьогодні, як ніколи, об'єднана. От навіть в інтернеті нам надходять дзвінки з Донецька, Алчевська, різних ще міст, так, і постійно люди наголошують на тому, що ця влада їм настільки набридла, наскільки вона вже просто витягла з них всі жили. Ні шкіл, ні лікарень, ні доріг, ні судової системи. Міліція, ну ви самі знаєте, тут нема взагалі про що говорити. Вона має служити народу, а вона займається брудними речами. Той беркут, який туди побив людей, це фактично гестапо, а не правоохоронні органи. Армія в жалюгідному стані. Де фінансування? Якби менше крали, дійсно була б міцна армія. Звичайно, дай Боже, щоб не було ніякого... Так, церква з народом, Бог з народом. Насправді, Господь може через 3 маленьких дітей перемогти цілу владу. Як сталося, то в 1915 і 21 роках, як я не помиляюсь, в Фатімі, коли Богородиця явилась дітлахам, 3 дітям, і ціла репресивна машина португальської репресивної держави ринулась на 3 дітей, і лише 3 восьмирічних дитини перемогли цілу державу на той час майже тоталітарну Португалію.
Луганщини Януковичем. Колишній мер був не дуже добрим, ми його всі пам'ятаємо. Але ж все-таки він був обраний. Кличко, Тягнебок і Яценюк, напевно, будуть виступати на Майдані, напевно, на 12-ту годину, коли будуть лідери опозиції разом з разом на віче. Але, кажу, найцікавіше, що цей Майдан має те до себе, що тут основну роль і функцію витворюють самі люди, а не політики, на відміну від 2004 року. Привіт, Ромар, Мед. Щоб ми мали право просити, нам треба стати в розкаянні, покаятися перед Богом. Перепросити Бога за наше опущення у нашому житті. А опущення може бути на різному рівні. Я мав можливість щось добре зробити, а я упустив. Тут вже почалася провина. Я мав можливість щось відстояти, а я цього не зробив. Кожен із нас, і я також, ми маємо за що Бога перепросити. Друге, треба подякувати за те, що ми отримали. І тільки тоді ми маємо право просити Боже благослови. Кожна людина подібна на Божий образ розумом і волею. А це означає, що кожна людина має вільну волю. І ніхто не має права посягати на цю волю. Навіть Господь Бог не порушує волі людини. І ми сьогодні тут є, щоб відстоювати то право Богом нам дане. Волю за цю правду. Ми є покликані бути світлом для світу. А темрява, апостол каже Павло, хто чинить беззаконня, перебуває у темряві. І не хоче перебувати у світлі, щоб його діла... Дякую за привіт, World Opposition. Не боїться стати у світлі, щоб його діла стали явними. Темрява — це і відсутність світла. Де появляється світло, темрява зникає. Темрява. Дякую за 50 на 50, за тих росіян, які працювали на Україні, вкладали в розвиток України. Пам'ятаєте музиканта, який грав? Каже, я росіянин був, але в 91-му році я міг виїхати до Росії, отримати російське громадянство, але залишився на Україні і вважаю себе українцем, хоч розмовляю російською мовою. І цей музикант нас забавляв і грав прекрасні пісні. Він на своєму місці тут. І ми сьогодні боронимо це право перед тими, перед тою темрявою, яка робить останні речі. Без Ukrainian people. Насправді, українець — це сан духа. Але ми тут є безстрашні. І те, що ми чуємо на тій сцені, це і вияв безстрашності. І ми сьогодні стаємо перед Богом, сьогодні неділя. І сьогодні особлива неділя. Бо по новому календарі сьогодні є непорочне зачаття. І в об'явленні було, що 12-ї години до першої – це є особлива ласка Божих ласк. Непорочне зачаття – це Марія зачала Ісуса. Це є початок усього. І сьогодні в особливий спосіб ми будемо просити. Сьогодні на Майдані будуть виступати, але ми повинні... Тут хлопці технічні прийдуть невдовзі, то будете з ними вирішувати питання підключення, не підключення, бо я в тому трошки тупий. Бог, коли благословляє, а ми йому вірні, будуть плоди. І ми віримо і довіряємо Богу. А зараз головна пісня держави і головна пісня наших сердець. Гімн України. Прошу. Мира України і слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує мій.
життя у свої сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Пар, я трошки прервуся, напевно, привіт з Дрогобича, Дрогобичанам, перепрошую. Дуже дякуємо вам. Я перервуся. Напевно, був час для людей, час для співу, час для жартів, для розмови. Ну, а тепер, напевно, час для Бога, який буде діяти серед нас. Бо це найважливіше. Так що можете бути, хто не присутній на службі, той може бути присутній на службі тут. Адже Господь нас тут всіх з'єднав. Він має свій план. Це все тут на Майдані. За Богом бережені народне за правління і за все військо, Господе, помолімся. За місто Київ, за кожне місто країни і за тих, що вірують, живуть у них, Господе, помолімся. Добре поліття за врожай плодів земних і часи мирні, Господе, ми помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх, Господе, ми помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господе, ми помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичечу нашу, Богородичу і Пресвятіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Честі поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і навіки вічні. Дякую феодосійцям, дякую іншим, хто приєднався до нас, і херсонцям. Дякую атеїстам, які є, і їм не дуже це, ну то можете собі перерватися, тому що також віруючі люди були, яким, може, щось нецікаво було, а вони були разом з нами. Тепер час буде для віруючих людей, а хто є атеїстом, то Божа благодать буде зливатися і на атеїстів, і на віруючих. Так що знаходьте собі час для чогось, і фактично це нормально. Все для всіх, так? Є час для людей, для віруючих, є час для невіруючих, є час для Бога, є час для зустрічі з ним, є час для дії, є час для спорту, для танцю і для всього на світі.
Я слухаю, Василю. Дякуємо, кажу, Бог з вами. Біля мене четверо було, і я просто не запитав, не знаю, чи Василь, чи ні. Василю, я, на жаль, не запитав їхні імен. Думаю, що камера нас витримає сьогодні. Є з Івано-Франківщини, з самого Івано-Франківська священник, і з Новороздолу не знаю. Несвела, дякуємо вам. Будь ласка. Бачите, всі вже впізнають кожного священника зі своїх сіл, зі своїх місцевостей. Думаю, що можете допомогти. Серцем, радістю, молитвою, чистими думками.
Доброго ранку, Євпаторія. Плюс нуль. У нас так само нуль. Може мінус нуль, може плюс нуль. Сніг йде також і дуже холодно. Дякую, Італії, що ви збираєтесь, єднаєтесь з нами. До речі, оскільки служба Божа йде, в мене чомусь таке питання закралося в душу. Номінально, принаймні, більшість тут християн, номінально, реально, ті, що вважають себе християнами, тут також велика кількість, але просто-напросто, чи християни мають право кричати «смерть ворогам», адже це противить християнству. Хай Бог береже в вашому польоті на Україну. Добре вилетіти і добре посадитись в Україні. Ми воюємо не війною, ми любов'ю. Пам'ятаєте, якщо Христос не мав ворогів, Він кричав, що прости, бо не відають, що творять. І водночас сказав правду. То, що ми робимо на Майдані, кажемо правду, що нам не подобається, як нам обманюють, але все це робиться без ненависті. Переяслав, дякую, що виїжджаєте. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Величає душа моя Господа, і возрадувався духи Божі, спаси мої. Good morning. Премудрі, доявися перше послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття, бо він наш мир, він, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу своїм тілом, скасував закон заповідей у своїх рішеннях, на те,
щоб із Бог зробити собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Він прийшов звістувати мир вам, щоб були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні й другі маємо доступ до Отця в однім Дусі. Отже ж ми більше не чужинці неприхотні, а співгромадяни святих у домашній церкві, побудовані на підваленні апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно спойно зросте святим храмом у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в Дусі. Прості вислухаємо Святого Євангелія. Мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Приступив до Ісуса один чоловік на ім'я Яїр, який був начальником синагоги, і припавши до них Ісусових, благав його увійти до нього в дім, бо в нього була єдина дочка років 12, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тиснув його. І жінка, що 12 років страждала на кровотечу, витратила на лікарів усе своє майно і в жодного не змогла вилікуватися. І підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча у неї зупинилась. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали наставнику: «Народ оточує тебе і тисне, а ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Хто ж доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, відійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього і як раптом зцілилася. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив це, приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Він же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Йоанна і Якова, та батька і матері цієї дівчини. Усі плакали і ридали за нею, а він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, але спить». І глузували з нього, знаючи, що
що вона вмерла, він же, виславши всіх геть, узяв її за руку і виголосив: «Дівчино, встань!» І повернувши дух її, і воскресла вмить, і він звелів дати їй їсти, і здивувалися батьки її. Він же повелів їм нікому не казати про те, що сталося. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дівчино, встань! Україно, встань! Ми зібралися тут на молитву для того, щоб доторкнутися Ісуса Христа, щоб відкрити своє серце до Господа Бога, щоб Він міг нас оздоровлювати в нашому серці, в нашому тілі, в нашій родині, в нашому суспільстві, в нашій державі. Ми, християни, свідомі того, що кожного з нас сотворив Господь Бог. Якщо нас сотворив Господь Бог, то ми без Нього не можемо жити вповні. Ми маємо завжди рівнятися до Нього. Це означає, Він нам дав дві головні заповіді – любити Його і любити ближнього свого. Для того ми і любимо нашу батьківщину Україну, для того ми і любимо своїх батьків, бо це є Божий закон, це є Божа заповідь. Якщо ми будемо виповнювати ті Божі заповіді, то ми зможемо осягнути цієї гармонії, яку Господь Бог обіцяв кожному чоловікові, кожній людині і кожній нації. Як говорив великий митрополит Андрей Шептицький, що ми є Богом вибраний народ, і ми станемо на рівні з великими народами Європи. Тільки бачите, дорогі браття і сестри, для того треба, щоб кожен з нас починав із свого серця. Щоб кожен з нас дійсно контактував із Господом Богом. А контактувати з Господом Богом, то, браття і сестри, кожен із вас має мобільний телефон. Треба його заряджати. А що це означає заряджатися для нас, християн? Це означає навертатися. Це означає сповідатися. Це означає причащатися. Якщо я у своїй совісті скажу, що я стараюся, Господи Боже, але Ти мені допоможи, я не завжди можу доторкнутися до Тебе, щоб оздоровитися, але Ти мені допомагай. Якщо така наша настанова, то ми є на правильному шляху. Не тільки, щоб одноразово повстати, але щоб потім ту велику надію, ту свободу, яку Господь Бог вселив в наші серця, ту гідність,
боголюдську, яку ми отримали задля того, що сам Господь Ісус Христос народився і нашу плоть освятив. Тоді ці великі цінності будуть щоденним нашим диханням. Це не буде щось надзвичайного, що ми мусимо виборювати проти когось чи проти якоїсь системи. Так що, дорогі браття і сестри, наше покликання є бути свобідними, бути гідними. Але для того нам з вами треба щоденно працювати над собою. А ця праця починається від того, щоб відносити свою думку до свого Сотворителя. Для того, щоб, так як я говорив, заряджатися. Бо ми сотворені Господом Богом, Він нас сотворив для себе. Якщо ми прямуємо до Нього, то ми є повноцінними людьми, ми є гідними, ми є свобідними. Так що ця гідність і свобода дітей Божих, ми її випрошуємо для себе, для нашого народу. Бо ми багатьма віками були невільниками різних систем, різних країн. Однак ми повстали як незалежна держава. Тепер створимо, відновимо ту гідність у своїх серцях, щоб одні з одними добре жити. А це є усмішка до свого ближнього. Це є допомога своєму сусідові. Це є благословення злого. Бачу якогось поганого. Я можу дві речі зробити. Проклясти чи благословляти. Що ви думаєте? Якщо я прокляну, чи я допоможу, щоб цей поганий став добрим? Ні, не допоможу. А якщо я помолюся, чи поблагословлю, попрошу Божої допомоги, чи воно допоможе? Так, допоможе. Це буде та як світло сонця, сонячне проміння, яке нас оріває. І воно, це сонячне проміння, допомагає тим добрим, щоб їм ставало краще. А в чому такому, що воно неякісне, воно все топиться під тим сонцем. Так само має бути наше відношення християн до добра. Так що, дорогі браття і сестри, нині в цей великий день, коли церква споминає священомученика Клементія. Священомученик Клементій – це перший покровитель Київської держави за часів Володимира Великого. Його мощі тут знаходяться в Києво-Печерській лаврі. Він, отже, був папою римським, якого закатували в Криму, на нашій Україні. Він є апостолом єдності між православними і католиками. Так що нині в його день молимося до Господа Бога. Господи, і ми, та як та жінка, якої дочка вмирала, доторкнімося, ми доторкаємося до Тебе, Господи. Допоможи нам, бо Ти єдина наша надія для того, щоб ми оздоровилися, наше суспільство, і щоб це мало благородний вплив на всі наші
державні структури. Нехай так Господь Бог нам дасть, бо це є наша свята молитва. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай милостиво, помилуй. Молимось за Святішого Вселенського Архиерея нашого Франциска Папу Римського і за Блаженнішого Верховного Архієпископа нашого Святослава і за всіх єпископів наших, проти архімандритів, проти ігуменів, за тих, що служать і послужили в святих храмах і обителях наших, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Молимося за богобережений народ наш, за правління і за все військо. Ще молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за тих, що творять нам милостині, за всіх православних християн. Я бачив, що дехто з вас скинув свою шапку. Прошу її вдягати на собі і тримати так, як ви бачите, священнослужителі, щоб не перестудитися. Коли вони знімають, ви знімаєте. Так, дбайте про своє здоров'я. Ще молимося, щоб ворожнечу, ненависть, всяке злодіяння та самолюбство викорінити, і щоб любов і мир несли в життя усім слугам Твоїм подати. І в побожному та спокійному житті їх утвердити, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тільки вірніше, ще ми, Господи, помолімся. Мудрість, щоб під владою Твоєї завжди бережені ми Тобі слово посилали Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас і навіки вічні.
нашого Вселенського архієрея Франциска Папу, Римського Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Пресвященнішого архієпископів, митрополітів наших, безсвященичі, діаконські, монаші, чин, Богом бережені народ, нас, правління і все військо, всіх наших людей, які вийшли на Майдани України, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, по всех час і навіки вічні. Зараз 100% греко-католики є, можливо, там і православ Київського патріархату. То, що греко-католики, то 100%. За принесені чесні дари Господеві помолімся. За святий храм цей ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього. Всякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щедрух там єдинородного Сина Твого, що з ним благословений, єси з пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Визнавати. Отця і Сина,
благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Можну пісню співаючи, викликаючи, зиваючи і промовляючи. Зараз за камерою Яник, який є
взагалі немає зеленого поняття в відеозйомках. Тобто тут нову камеру ще поставили ввечері, тому я не можу тут переключити, боюсь, щоб я щось не вламав, чесно кажучи, бо я абсолютний невіглас в техніці. Я такий волонтер, яким ви могли бути і ви тут. Перше пом'яни Господи святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові, довгоління, і правильно навчали слово Твоєї істини. Єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесно величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, са нині поза час і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа за всіми вами. Помянувши ще і ще в мирі Господеві, помолімся. За принесені освячені чесні дари Господеві, помолімся.